Крім того, у нас були мандули від Нейш Профмонтаж. От в мене є такий, так би мовити, імпровізований акваріум. Ну, і я вам зараз покажу, в чому принцип цих снастей. Як грушки, так і мандули. От, перше я вам покажу, чому працює саме мандула. От вона, снасть як снасть, нічого взагалі. Але коли вона опускається на дно, бачите, як вона стоїть. Тобто оцей от хвостик, він ось так от і грає. Те ж саме відбувається і з грушкою. Бачите, коли вона падає на дно, оцей трійнячастий гачок з отаким от, так би мовити, штучним мотилем теж піднімається доверху. Про це складно сказати чому, але от саме на це реагує як біла риба, так і хижак. Цю снасть бере практично люба риба. Лящ, в'язь, сазан, судак, сом. Практично всю рибу, яка ловилася в Дніпрі, на цю снасть ловили. А крім однієї, про що я навіть взагалі не мог подумати. Ще коли ми їхали на рибалку, Вадим каже, є у нас сьогодні шанс піймати не тільки великого карася, але й самого натурального лина. Я кажу, Вадим, в тебе взагалі все в порядку. Слухай, це взагалі щось не зрозуміло. Що фрикціон? Що фрикціон? Потрохи відпрацьовує, слухай, Дивись, що робить. Дивись, о. Блін, лин! Блін, нарешті! Він припаркований. От що добре взимку, що риба о. Ару. Ти диви. Нарешті я піймав лина. Вже всі піймали, якщо не самий великий, то зовсім гарний. О, дивись. Дивись, просто як, це як прямо на білих каміннях на платнику, а це такі жовті каміння. На вудку, а це на спінінг. Диви. Я таке, це перше в житті я таке бачу, да? Дивіться. І щоб от що лину потрібно якусь грушку цю брати в рота. Як це? Дивіться, лин. Добрий вечір, дорогі друзі. Ми знову приїхали в славне місто Канів. А точніше, приїхали безпосередньо в наш будиночок Канів-Дом. Канів-Дом – це наш відпочинок у Каневі. Ми сюди вже декілька разів приїжджали, тут завжди гостинно, тихо, пригощають кавою. Зараз ми трошки відпочинемо. Спочатку подивимось футбол, а потім в тепленьких ліжках переночуємо і зранку поїдемо на риболовлю. І що буде на риболовлі? Сьогодні на риболовлі у нас буде така футбольна команда, якщо так би мовити. У нас от завтра буде рибалка на снасті від компанії «Профмонтаж». А саме на мандули. Мандула, що таке мандула? Мандула – це те, що знають всі, але не всі ще, як кажуть, догнали. От, бачите, а мандули у нас просто різні. Є і мандули Мілан. Взагалі, я, щоб не плутатись, називаю мандули, от їхній колір, це буде, як кажуть, в честь футбольних клубів. Тобто в нас є мандула Мілан,
Мандула Бешикташ, Мандула Фіорентина, Мандула збірна України і так далі, і так далі. От на них саме ми завтра будемо ловити. А щоб, як то кажуть, закріпити успіх, коли кльов буде поганий, спробуємо половити на мікромандули. А ще, якщо руки дійдуть, то ми трошечки половимо і на парлон. Парлонки – це дуже гарна пошукова приманочка. Як і що, ми вам обов'язково покажемо. Но головний упор буде зроблений на мандулу. Мандула працює зараз от навесні, вона працює, як кажуть, на всі 100%. Всі її якості проявляються саме весною. На неї бере лящ, ясь, сазан, судак, кіт, сом. Ні, насправді на неї бере хижа риба, але іноді на неї ведеться ще й такі великі лящі, карасі, навіть сазани. Тому дочекайте завтрашнього ранку, буде дуже цікаво. Там нас зустрічає Олексій, і ми разом поїдемо. А зараз відпочинок і футбол. Хвилини 3 по берегу і не можу нічого зупинити його, бачиш? І це вже 3 хвилини йду. Пішов якось підніматися. Да. І хто ж це? І хто ж це? Ти диви, що з прутом робиться. Диви. Він просто стоїть на місці і не може нічого, ніяк його. Я і боюсь форсувати, бо воно так все на такому тоненькому. От тобі і яловрива. Вже вітерець піднімається, а риба все не підходить. А хто це може бути? Воно так давить начебто. Це або великий сазан, або великий карась. Або я не знаю навіть, що це. Можу сказати точно, що це не щука. Може якийсь сом. Чи що? Просто не хоче підходити і все. Так, ну десь він на підході. Ага. Так. От добре, хто молодий і без великого живота. Так, припаркували. Ось так, я ловрива. Це. А це знаєш на що? Я знаю. Зараз я тобі покажу на що. О! Дивись. Агапа Кімовича Гапону. Власною персоною. Ну те, що потрібно, така сразу залікова півтораша. А може це навіть і більше. А на що? А на що? Нервних просимо не дивитись. Ось так. Це у нас мікромандула кольору. Це яка у нас футбольна команда буде? Бештеш трошки. Заря. Мілан трошки. Яка Заря? Заря Зарею Зарі, Зарею Золото Зарі. А це у нас, буде це сумісне Бештеш і Мілан. Ну отак от. Маленька мандулка, мікромандулка, дає ось таких великих судаків. Це ми практично тільки почали працювати. Ой, слухай, те, що потрібно. Просто казковий судак. О, навіть я би його навіть відпустив. От, але такі мислі я від себе відталкую. Бо я ж не спортсмен, я ж нормальна людина. Тому це він піде. Це я, мабуть, Володя, я, мабуть, тобі його подарив. Піймав на слові. Ага, давай. Як ти казав? Дурень думкою багатіє. Так, ну добре, почин є. Продовжуємо далі.
Так, ну що, я думаю, що навіть він достойний того, що його можна зважити. Ну так от, так. Як думаєш, скільки? 3,5 кг. 3,5 кіло. Ти практично вгадав, в 2 рази менше. 1661 грам. 1 кілограм 660, навіть не один, а просто. 1 кілограм 660 грамів, навіть більше, ніж чесно, півтораха. Ну що, на таку маленьку, взагалі ми планували починати ловити окунців на ту мікромандулу. Але, бачите, сразу ось такий Мілан і клюнув. Тому у нас тут, знаєте, що є? О, я давно чекав, коли настане час мого славнозвісного олдскульного чувала. От, бачите, це натуральний мішок. Ось такі мішки олдові київські рибаки пакували. До речі, цей джутовий мішок – це дуже гарна річ. Тут дуже гарно зберігається риба. Навіть краще, ніж у садку. Я не знаю чому. Він, до речі, зараз, мені кажуть, що він стоїть там якихось шалених грошей. Ось такі мішки. Набрали київські олдові рибаки і тягнули їх додому. Хлоп, додому гири тягне додому. Пам'ятаєте, це така була пісня Бітлз в нашій обробці олдскульній. Так же отак от. Як то кажуть, агапи йдуть на північ. Так. Ну, зараз Олег Анатолійович Олд. Зараз він із завісті просто збільшиться ще на пару кіл. Так. Красавчик мій. Оце золота рибка. Ой-ой-ой-ой-ой! Що ти там ойкаєш? Ой-ой-ой, О! Анатолійович, краще не дивіться. Ох, ніфіга собі. Бо можна трошки від заздрощів. Ох, ніфіга Це собі. вам риба карась. І така риба нам здалась. А ну візьми Так. його так. Ніфіга собі. Щас. А? Хороший. Зараз зважимо. Ух, хороший. Це на Фіорентину. Мандула Фіорентина. От. Да. А ну давай. О, в тебе кантер Да, якраз завжди, під носом. завжди в Точніше. сапожках, в Давай, виймай чоботах. мандулу. Так, зараз, щоб не уйшов. Точніше, мікромандул. Нікуди він вже не дінеться. Легко підійшов, так? Да? Як лящ так Ну, да. Так, От, то мандулеточка. він якраз в мікромандулу хватається вже. Оце червона вже ниточка, доказано. це його прям все. Я думаю, що тут інше грає свою роль. Я тобі зараз покажу. В чому справа там. Давай куди сюди. Так, Давай сюди, під зябри. під зябра. Ага. О, отак. О. Тако. Піднімаємо, вижимаємо. Скільки? Кіло 400, кіло 500. Хрена собі. Да, Кабан і клан. да, Так, трошки є. так. Ну давай його туди в мішок. В мішок В наш мішок. Да. відпускати не будемо, бо вже це Ну, переросток. карасів, Да, їх карасі. взагалі треба, як то кажуть, вилавлювати. Ну це ж інвазивний, це ж цей білий, Ну да. це- заселен, той, ну, що карась, вибив карась. наш хороший Так, карась. а ти клюнув чи він так просто Ні, надавив? плюнув, Була причому покльовка, да? доганяв. Він так пум-пум-пум, Ага. не підсікся. І потім з другого разу він вже сів.
Ага, ясно. А Хороший. далі вже як лящ просто тихенько собі Да, Шов? да. і все в нього було добре. Да. Ну, Так і що, в нас Анатолій, теж, да, шукайте мандулу кольору бачиш. невідомої футбольної команди, доганяйте. Ну це можна сказати, що це Фіорентина. Фіорентина. Трошки, да, сквадра Віола. Фіалки. Да. Ну, давай. Добре, Анатолійович. Давай, пакуємо. Ну ось так. Для мене нічого навіть нема дивного і близько, те, що працює мандула по карасю. Карась взагалі навесні він досить хижий. Але це ж трюк не в тому. Це ж трюк не в тому. Тут трюк в іншому. А я вам зараз покажу. Я вам покажу зараз, в чому справа. В чому сенс мандули? О, бачите? Тобто вона не падає на дно каменем, а стає ось так от вище, піднімається. Розумієте? Це практично аналог плаваючого силікону, тільки плаваючий силікон коштує їх дурних грошей. От. А принцип це той же. І воно, бачите, шевелиться. Що воно нагадує карасю? Скоріше за все, воно йому нагадує якогось мотиля або якогось черв'яка. Ну, подивіться. Оп, оп, оп. Тобто він підкинув, да? Вона опустилася на дно і стала ось так. І от завдяки цьому підмормишуванню, тобто треба робити таку паузу. І саме в цей час він і бере. Ось тому оця мандула і працює по хижаку. Гарнюня. Да, мабуть, карасик. А може сазан? Ні, карасик. Великий? Ні, вру, линочок. Ух ти! Прикольно. Ну це взагалі, це на мікромандулу? Да! Володя, ну підійди, подивись, що він там лина піймав. Прикольно. Мікромандулу. Льоша, перше питання. Так. А навіщо цей вузлик у тебе тут стоїть? Це щоб на згадку? Да? Про що ти должен пам'ятати? Так хочеться ловити рибу, що нема часу там перев'язувати, шмирев'язувати. Прочне з'єднання, яке витримує всі покльовки. Ну, дай Бог. Так, Перестане клювати, перев'яжемо. так, ну що, він накрив чи... Він, мені здається, що більше все-таки накрив, чим ззовні, наче Ну, все просікся. одно. На паузі, да? Так Да, розумію? він як окуньок, він трошки подзьобує, доганяє її. Угу. Да, друзі, ось так. Знову Фіорентина. Фіорентина знову працює. Ну що, гарний лин. Гарненький От. луночок, Ну, теж це для скілошечок. мене вже, як Не кажуть, не я вже новина. не дивина, да? Да. Тому що якщо вони в лютому ловилися, то в березні вони тим більше будуть ловитися. Тільки в мене вони чогось рідко ловляться. В тебе ти просто, як то кажуть, академік по линам. Ага, ось так. Да. Ну чого, нормальний лин. Що погано в ньому, знаєш? Що тобі його з'їсти не доведеться. Знаєш чому? Бо Тому що я його Анатолій зберу. забере. Добре, так, Смачного. що, отлично. Ловим далі. Да, супер. Ну, ось так. Ну, ось так, принаймні, це цікаво. Принаймні, це цікаво. Давайте розпрацьовуємо, давайте. Володя, бачиш, яких монстрів ловимо.
Опа-на! Ха-ха-ха! О! Коли клюють агапи, спокійно діти сплять. Знаєте, в чому прикол? Маленька мандула, великі судаки. Велика мандула, маленькі судаки. Все навпаки. Поставив крупнішу мандулу для того, щоб піймати великого судака. Але щось відбулося, щось пішло не так. До речі, мандула Ювентус, мандула Бештеш, Бешкташ. Тобто, якщо ви приїдете в Туреччину, у Стамбул, на стадіон Шакрю Сарачаглу, де грає Фенербахче, і якщо туди приїде Бештеш, і ви будете вболівальником саме Бештеша, то ви повісите собі отуди ось таку мандулу і будете цей, не кусайся, і будете вболівальник Бештеша. Ну, ось так. Яка мандула, не такі судаки. Але судак, але клюнув. Ну, відпускаємо його. Це ж казали, що там Олд все в мішки. Ні, він наоборот таких самих принципових судаків випускає. Гудбай, мой лав. О, ну куди ж ти прийшов до мене? Іди вже, тривай! Ну ось так. А я казав, що зараз саме такий судачий час, але я думав, що буде все ж таки більше. Олексій каже, тут ямка, тут повинен бути судак. Я кажу, Олексій, от саме тут судака якраз і не буде, тому що судак полюбляє горби. От того великого я взяв там, де і потрібно було, а тут ні, на жаль. Тобто, бачите, як на мандулу потрібно ловити? От впала вона на дно, і ти не одразу її тягнеш, а чекаєш, коли вона підніметься. Тобто паузу робиш досить велику. Таку там, ну, є люди, які пропонують паузу десь там, щоб ставити там секунд до 8. Тобто, розумієте, пауза – це коли воно на дні, а не та, що в товщі, коли падає. І отак от вони рахують. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, і тільки потім йде підкид. Ну, кажуть, що краще в даному випадку двійний підкид. От, бо щоб воно саме як черв'ячок зіграло. А можна взагалі, я, мабуть, до речі, була знову покльовка. Можна взагалі ось так тягнути її по дну, волочінням. Це навесні буде точно спрацьовувати. Як ще Бештеш мандула. Так з'явилися Динамо мандула, Крота мандула, М'ясо мандула, ну і навіть мандула збірної України. Така теж є, і уявіть собі, вона працює. Коли я вперше побачив жовто-блакитну мандулу, жовто-блакитного кольору, до речі, мені було якось навіть не по собі. Але виявляється, що на неї клює і непогано клює. Що судак знайшов в жовто-блакитних кольорах, ну, мабуть, те, що й ми всі. Така, можна сказати, така патріотична приманочка. Працює теж. До речі, Володя Журавльов дуже полюбляє ловити саме на жовто-блакитні всякі кольори, і в тому числі мандули. Ну, ось таке. Да. Бачите, що відбувається? Пам'ятаєте, до речі, було клювання, пам'ятаєте, той раз ми тут ловили місяць тому, навіть 1,5, тут була стіна очерету така. І бачите, вигорело геть усе. І знаєте, виявляється чому? Ворожий шахет сюди упав. Я не знаю, як він сюди упав, чи збили його, чи він сам упав. Але оця гадана підпалила тут, геть все випалила. І було так цікаво, було так затишно. А тепер, бачите, така вижжена така равнина. Ну, якось воно
не так. Ну добре, з тієї сторони, там, от бачите, деревця, там, на щастя, все по той бік ріки, все, на щастя, слава Богу. А тут вигоріла досить велика ділянка. Ну, це не критично. Він кожен рік так чи інакше, або чехедів, або сам від того, що підпали, все, що може бути. Це впливає тільки на те, що якщо там живуть якісь там птахи, от, або якісь там ті зайці, або ще хто, і в них там є якісь свої норочки, то оце тваринки можуть погибнути. Не можуть погибнути, а 100% що погибають. Тому шкода від цього є, але є і користь. От якщо вважати, що це заливні луга, такі покоси, то потім воно буде весною, природа все одно візьме своє. І воно розквітне і буде буйнути ще й більше. До речі, не так і багато таких місць, як ця жовта річка, де ось так от ще є такі камишові рівнини. Ні хрена собі. Оце мандуляка. Оце ой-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 ой. А що ж там за бегемот? Ти диви, що робить. Що там за бегемото? Прижав, наступив на мандулу. Хрена собі. Верховодка. Чи краснопірка, я не знаю, що це. Хоч би подивитись, що це. Ой. А тут, до речі, якась причепа. Оця причепа, вона зовсім не в тему. І Красіус. Я думаю, що ж там таке уперте? Ніфіга собі клан. Ой, оце тема. Ой, оце Ви тільки подивитесь на цього бештеша. Це просто якийсь там хакан-шаш. Оце да. Оце карась. Це навіть не кілограм і навіть не 1,5. Потім зважимо. О, до речі, цей теж піймав. Льоха теж піймав. Що там в тебе? А? Яка риба? У мене була чи що? Да, що ти піймав? Судачок. Судачка. Агатчик. Зараз підійдемо. Ой, це карп карась. Це карась. Ні, це самий звичайний сріблястий карась, але вони тут, бачите, повиростали, просто стали якісь монстри. Ну, от, цей просто надавив, нахармився на цю мандулу, от бачите, під підборіддя, ось так. До речі, досить така вона витривала, бачите, зроблена на совість. Тобто так от карасюс, такого навіть і в інстаграм можна положити. Ось такий карась. Риба карась, нафіга вона здалась. А ну давай, зроби нам фото в інстаграм. Так, а це нарешті спрацював Володимир Журавльов. От. І як ти думаєш, що ти там захлопив? Судак 3,5. Я думав, що це або лящ, або знову карась. Бо щось він... Так клюнув так, знаєте, що не карасі так не клюю. Я думав, що це карась. Вон, до речі, він... Це карась. О, Володя, це карась. Це самий звичайний карась. Традиційний китайсько-український карась. Дивись, яке опудало. О, до речі, а це ти
На жовто-блакитну так і продовжуєш ловити, так? Да? Ну от. Ну так збірна України працює. Ну що, звичайний карась. Невеликий, але і не маленький. Ну все одно вітаю тебе. Стоять. Все одно вітаю тебе з почином. Ага. Так. Ну що? Ну. Да. О. Так, знову мішкообразний. Так, на, тут трошки твоя мандулай заплуталась. Дякую вам. Це я тобі дякую. Знаєш чому? Знаєш чому? Тому що ви його з'їсте. Точно. Ой. Так, ось такий судачок. Клював класично на джигову проводку. Червона снасть. Що там, до речі, Анатолій? Щось взяв він? Карасів лупить. Падлюка. А ти теж хочеш карасів? Так, все, міняємо локацію. А це ж маленький. Ну, цього можна, в принципі, і випустити, да. Хай росте. Оба! Так, а що, як клюнув? Клюнув на класичну джигову проводочку, все на червоненьку снасточку, десь на бровиці, на твердому дні. Ну гепнув, так? Ну, сказати, що прям гепнув, ні, ну, така суттєва покльовочка була доволі. Ну, треба йти ловити карасів все одно. Що? Я не знаю. Може якась ракушка чи що це? О, ні, риба якась іде. Це у нас хто буде? Окунь. Це судак. О. Я мандулу. О, так це ж не так все просто. Це мікромандула, це, до речі, перше, що це мікромандула, а друге, подивіться, що це. Пливуть вони в Бразилію, в Бразилію, в Бразилію. І ми пливемо в Бразилію в широких берегах. О, це Бразил. Бразил. Бразил, це Бразил. О, а це судак просто, можна сказати, що це якийсь Карлос Альберто Перейра, а не судак. О, бачите? Перейра, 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 Перейра. Да. Так, ну, бачиш, Володя, це тобі не ночний сторож, а натуральний, як тобі сняти. Щоб це ж така у нас тендітна риба. О! Ну ось, Бразилія. Це Бразил! Бразил! О, бачите? Навіть я можу сказати, на таку мандулу сам рибалив, знаєш хто? Філе. Едсон Арантес де Севенто, Піле. Цього відпускаємо. Прира, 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 прира. Закидати. Прира, прира, прира. Давай $20 за те, що я тобі закину. І тримай. А? Знову Бразил!
Бразил. Отак. Оце рознорибіцю. Да, Журавльов, ти виходиш, як у тому фільмі, п'ятий виривається вперед. Так саме в тебе. Це, до речі, ні, це плоскирка. Я думав, що ти вже ліщів почав ловити. Ні, це. Падіння взяв. Ну, так я тобі кажу, а що? Я тобі кажу, що мандула це по білій риби весною, зимою, у холодний період року вона працює ще й як бігом. Ох ти її засандалив, я тобі скажу. Це не саме. Ну я знаю, ну ти ж підсікав. О, ти кажеш в окунь, от така. О, до таранку тобі не потрібно? Та ну куди вона? Ну, ну, ой. Да. Ось так. Бразил виходить вперед. О, я дуже люблю Бразил. Це набагато краще, ніж Динамо Мінськ. Цей окунець, який клюнув у нашого пана Володимира Журавльова, я так думаю, він думав отримати від цієї мандули перший сексуальний досвід. Ну, Володя, як не крути, а твій окунь набагато більше, ніж мандула. О, А бач, який смачний. на цілий хвіст. Але знаєш, ми його, мабуть, випустимо. А може це берж? Це вокунь. Глянь, вокунь. Це саме натуральний вокунь. Давай, пускаємо його. Ух, прямо такий дим пил. О. В мене є. Так, і в мене схоже І в теж, мене- Анатолійович. В мене непоганий. Ну, не знаю, зараз подивимось. В мене вже тут великий. Щось. О, да. Що там в тебе? Судак? А, карась. Ні, карасіус. Карась, а у мене? А, у мене теж. О, дивись, ми з Тамарою ходимо парою. Да. Так. Ра-ба-бам. А в тебе на мікро, ти так і продовжуєш, так? Да, да. Ага. О, на червоненьку. Ось, а в мене на Фіорентину. На Фіорентину. Да, в мене мандула Фіорентина. Так би мовити, Хвост отгризяний. в мене сквадра Віола. Отакий. О. Слухай, ми з тобою взагалі судаків ловимо чи кого? Ну, намагаємось. Що ми з тобою карасятики чи хто? Чи судачатики? Рибаки. Два здорових карася на закуску порося. Так, ну що, друзі, можна підвести трохи підсумків. Що насправді відбувалось? А відбувалось те, що останні дні перед весняною нерестовою забороною ми намагалися ловити хижака. Хижаком у нас виявився судак, окунь, карась, підлящик, плоскирка. І ще що? Бичків не було сьогодні? Тобто ми сьогодні бачили таку фієрію хижої риби, яка навіть навмисно стала на цей період хижою і брала наші снасті. Дякую нашому гіду Олексію. До побачення, друзі.